Привіт, друзі! Сьогодні і я хочу зробити ананаси із кабачка. Це вже моя друга порція, і мені перша дуже сподобалась, тому роблю другу. Їх, правда, не відрізнити ні в салатах, ні на якихось відбивних, які з сиром запікаються, мені дуже сподобалось. Для цього нам потрібні будуть не дуже молоді кабачки. Їх треба очистити і далі порізати кабачок на невеличкі такі довгенькі смужки. Потім весь цей м'якиш треба вирізати всю серединку, і лишаються такі довгенькі смужки, які можна порізати на кубики, або якщо заморочитись, можна порізати кожну окремо трикутничками, щоб було справді схоже на ананасові шматочки. Далі до ананасів додаю ананасовий сік, це сік куплений з магазину. Додаю цукор і додаю лимонну кислоту. Ви можете потім спробувати сироп, якому буде варитись, якщо вам чогось буде недостатньо, додаєте. Ставимо на вогонь, після закипання кип'ятимо під кришкою 15 хвилин. Далі розкладаємо по стерилізованих банках, накриваємо кришкою, перевертаємо і ставимо і закутуємо в теплому місці до повного вистигання. Все готово! Смачного вам, любі друзі! До нових зустрічей! Па-па!